Є знижки представляють! Незламні знижки на гепатромбін гель. 15% в аптеках подорожних, БАМ та Ощадка. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Труни, черепи та навіть цілий міст. Українці виявляють моторошні знахідки, а все через те, що Дністер та його притоки оголили свої береги. Що стало причиною пересихання водойм в Україні? Чи загрожує нам екологічна катастрофа? Та чи відновляться водні ресурси нашої держави у майбутньому? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Обмілілий Дністер вражає своїми скарбами, які були приховані під водою. Цього разу у мережі повідомляють, що на поверхні з'явився затоплений міст часів німецької окупації, що пішов під воду ще 40 років тому. Про це йдеться у повідомленні «Дністер-1362». Через зменшення рівня води у басейні річки Дністер на поверхні з'явився затоплений міст. Йдеться про Ушицю, ліву притоку Дністра. Споруду звели німецькі інженери на початку 40-х років, а в 1980-х роках міст затопили через побудову Дністровської ГЕС і підйом води в Дністровському басейні. Між часів німецької окупації побудований поблизу села Липи Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Раніше побачити його могли лише аквалангісти, тепер його видно неозброєним оком. Також бажаючі можуть навіть пройтися ним. Міст розташований неподалік села Липи Староушинської селищної громади, яку заснували на початку 20-го століття. До 1980-го року цим мостом активно користувались. За інформацією Вікіпедії, у 1981 році через будівництво Дністровської ГЕС почалось заповнення басейну Дністра водою, яке тривало 6 років. Внаслідок цього було затоплено долину річки Ушиця та кілька сіл на цій річці. Однак Дністер не тільки вражає своїми знахідками, але й лякає. Місцеві жителі кажуть, що вода оголила пересохлу землю на берегах, і це призвело до того, що на поверхні з'явився ймовірно затоплений цвинтар з хрестами, трунами та черепами. Такі сюрпризи на дні річки знаходили і раніше. Співробітник Національного природного парку Хотинський виявив стародавній кам'яний хрест, який раніше був захований під товщою води Дністровського водосховища. На хресті чітко видно – символ око в трикутнику. Напевно, всевидяче око – один із символів християнства. В свій час такий символ собі запозичили масони, які вважали всевидяче око – променисте дельта, знаком просвіти або принципу свідомості. Всевидяче око можна побачити і на американському доларі. Ще раніше символ прийшов до нас зі стародавнього Єгипту. Око у них вважалося атрибутом великого гора, могутнього і грізного бога. Зазначимо, що раніше у мережі з'являлися моторошні фото та відео Дністра та його приток, які сильно обміліли. Місцеві зняли шокуючі кадри у Хмельницькій та Чернівецькій областях. На їхню думку, причин декілька. Сильна посуха та скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дністровської ГЕС, яка нижче за течією. Рудківці, травень, 25 число. Вода падати не перестає. Гляньте, ось ці пірси на березі. Там Красилівська база зверху. Так, от. Пірс Красилівський на березі. Раніше це вся була вода по травичку, а зараз Мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо з псом, з Мішкою. Всім добра. Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От, виходить,
Що лишилося з річки Калюс? Це село Глибівка. От, пусті. Бачите? Дорогі рибаки, де сідати треба на судака, на коропа, як тече сама річка. От. Це всі знають ось цю косу, куди я зараз показую, де дуже класно крутиться судак. Ну, дуже гарно, краса неймовірна. Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає. Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться? Що це коїться? Очевидці постійно фільмують схожі відео та викладають у мережу. Є безліч кадрів порепаного дна річок та малого потічка там, де колись було велике водяне плесо. Про це йдеться у матеріалі кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Ось це одне із найбільш розтиражованого відео – Дністер у районі Хотинської фортеці. А води майже немає. За тиждень після цього ролику вода у цих місцях вже дещо повернулася, хоч і не до звичного рівня. А почалося все від середини квітня, коли на річці Дністер на понад 3 метри впав рівень води. Якщо подивитися туди, то там доволі пологий берег і може здаватися, що вода відійшла метрів на 100, а може і більше. Але це нам не дає правдивої інформації. А ось тут можна дійсно оцінити, наскільки впала вода. І за нашими оцінками це приблизно 3-3,5 метри. Ось по цих скелях. Через це у жителів прилеглих сіл частково зникла вода у криницях та засох врожай. На обмілілому березі загинули тисячі молюсків та ікра риби. Ними практично всіяний ось весь цей берег, то я думаю сотні тисяч, можливо навіть мільйони. Також загинуло чимало раків, загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми. Зниження рівня води в Дністрі зафіксували і у Держагентстві водних ресурсів, пояснює це відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дністровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. Про це йдеться у матеріалі кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Це є вимушеним заходом, це не те, що там було планово чи ні, тут ми всі розуміємо, що це вимушений захід для підтримки роботи об'єднаної електричної системи України. Нині ще зберігається загроза, що через це місто Хотин та кілька десятків сіл довкола залишаться без води, вона і так дещо пішла із криниць. Проте у Держагентстві водних ресурсів сподіваються, що Дністер наповниться до кінця червня, адже синоптики обіцяють опади у цей період часу. А вас вразили знахідки, що приховували води Дністра? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тихих вихідних.